Декілька слів про свій екскаватор-навантажувач. Почав я там займатися мотором, міняти сальники клапанів. І процес пішов доволі такий, щось придумую сам, щось вичитую, але роблю якось так по мінімуму затрат, як кажуть, і фінансових, і фізичних, і інших. Тому покажу вам деякі свої ноу-хау, які я придумав з цим катерпілером своїм, з двигуном Перкінсом. Він 4,236, такий старенький двигун, але, в принципі, роботопригодний, він, я ж кажу вам, він мільйонник цей двигун і працювати може ще довго. Покажу вам деякі там свої речі, підходи, як я міняю ці сальники, не знімаючи головки на місці. І там зробив спеціальний пристрій для розсухарювання клапанів. Ну, покажу вам дещо сьогодні, а іншу частину потім в відео, яке пізніше буде, бо сьогодні вже трошки пізно, можливо, все не встигну. І так, пішли далі. Зібрався я міняти сальники клапанів тут. Я їх замовив ще раніше, вам покажу, які сальники я отримав. Замовив я собі на всякий випадок і прокладку кришки, клапанної кришки, щоб її поміняти, хоча вона тут я її зняв більш-менш нормально, але поміняє, мабуть. І ще замовив навіть на всякий випадок прокладку головки циліндрів, головки блока циліндрів. На всякий випадок, можливо, думав, що дійде до цього, але я думаю, що поки не дійде, буде вона лежати, чекати свого часу ще. І придумав такий цікавий пристрій, я сам тут зробив, вчора підварив його на своїй полуавтоматі за рахунок сонця. Такого пристрій для розсухарювання клапанів. Універсальний такий, щоб можна було підлізти ним кругом на цьому тракторі. Тут вже понаходив такі різні підтримки, зажими, що можна ці клапани розсухарити. Розсухарив вже там 4 клапани, перевірив, як вони є. І знайшов тут ще одну таку особливість, що клапани, які йдуть на випуск, випускні клапани, в них там в сідлі стоїть ще одна спеціальна така ущільнююче кільце гумове. Воно піджимає сухарі сильніше. А в клапанах впускних його немає. Я їх не замовляв окремо, але вийняв, пошукав, сьогодні поїздив тут по місцевих магазинах, знайшов якийсь один ремкомплект, такий там тракторний, ніби резина має бути нормальна. Там кільця похожого діаметра були, схожого, я попробую їх замінити. Є в мене телефони Перкінса, офіційного представника в Україні, тут вони в Києві знаходяться, я з ними частенько працюю, запитав у них, вони сказали, що в принципі десь кілець у них зараз наявності таких немає, треба їх десь далеко вести, але попробую поставити ті, які я знайшов, замінники свої місцеві, я думаю, що там критичного нічого такого немає, будуть вони працювати. І тут також декілька слів цікавих, декілька цікавих ідей таких, як правильно виставити циліндри в верхній мертвій точці для того, щоб можна було розсухарити ці клапани, не виймаючи і не знімаючи форсунок, там не шукаючи місць для цих циліндрів. Тут, в принципі, все продумано в цьому двигуну. Є мітки спеціальні, вони виставляються, і там видно, коли перший і четвертий циліндри стоять в верхній мертвій точці по цих мітках. І я їх якраз зараз обслужив. Зняв я вже зверху вали із рокерами, які приводять в дію клапани. І окремо їх зняв, подивився там. Там один нюанс був такий, що на трубка, яка подає масло, там, в принципі, по всіх мануалах прописується, що має бути гумове ущільнююче кільце. У мене його немає, і ви тут трошки інше. Ці двигуни, вони Перкінси, дуже багато у них доробок різних. Вони в деяких таких дрібничках можуть один від одного відрізнятися. Кільця я більше тут не знайшов. Єдине, що це понаходив оці кільця, які є. Покажу вам зараз, як я виставляв тут правильно мітки для того, щоб зловити, які циліндри будуть знаходитися в верхній мертвій точці, для того, щоб можна було розсухарювати нормально клапана. І покажу, яку приспособу я зробив, як я розсухарив вже декілька клапанів, покажу, які в мене є кільця, які я взяв, як вони там стають в ці сідла клапанів. І загалом потім, продовжуючи це відео знімати, можливо, на наступні дні, коли буду збирати вже інші клапани, буду ставити ці гумові ущільнюючі кільця в сідла і буду ставити все на місце. Є в мене деякі сумніви щодо того, чи зможу я провернути нормальний колінвал, коли в мене знятий фактично розпредвал зверху з клапанами і з рокерами, що клапани всі будуть зажаті, там буде або велике розрідження, або велике стиснення.
Ну, можливо, понажимає ці клапани, щоб провернути їх там. Провернуть на 180 градусів і ще 2 циліндра потім розсухарять. Клапани 2 циліндрів ще розсухарять. Потім повернув все в вихідне положення, як я знімав вал з рокерами на ці клапани. І буду його збирати. Так що так от якось. Поїхали, покажу, що зробив і як працював. Так, я покажу вам причину, чому я вирішив поміняти сальники на цьому двигуну своєму Перкінсу. Бачите? Перкінс. Тут дивіться, ось бачите, якщо колектор, беремо колектор, випускний колектор, і ось під ним дивіться, які масляні, бачите, скільки як масло йде. І так само там. Це якраз там, де випускний колектор йде, з-під випускного колектора буквально масло почало текти потоками. Бачите? Ось місце і ось місце. Правда, і кришка була затягнута не досить сильно, але все рівно. І сальники я поміняв, сальники там вже ніякі взагалі. Ну, окрім сальників, там і направляючі клапани треба було б вже міняти, але це вже такий конкретний великий кусок роботи, який, можливо, буду робити колись пізніше, якщо до цього руки в мене дійдуть. А по моєму навантаженню для цього трактора поки хватить поміняти там і, мабуть, ці сальнички. Так, а зараз покажу особливості, як тут правильно, бачите, я поставив вже ремінь, стоїть новий ось. Ремінь новий. Ну, хто поставив нову, там вже стоїть, он резина металічна, все. Зібрав його, зробив. Все тепер так, як треба. Так, дивіться, он шків є, бачите? Шків. На шківі є мітка. Зараз її, можливо, тут і не видно, але там якраз мітка зверху. Ну, її можна побачити на всіх, з усіх трьох сторін там. І там он така стоїть стрілочка є на кришці. На блоці є стрілочка. І ця стрілочка має дивитися чітко на мітки, які стоять на шківу. Шків напряму з'єднаний з клінвалом. І коли от в такому положенні тут все стоїть, це значить, що четвертий і перший циліндр знаходяться в верхній мертвій точці. Перший це буде в робочий хід, а там буде, можливо, так вжаття, але по-любому вони знаходяться в верхньому крайньому положенні. Перший і четвертий циліндр. Якщо повернемо на 180 градусів вниз, то це буде другий і третій циліндр. І от зараз я поставлю його на перший і четвертий циліндр, щоб можна було розсухарити клапани першого і четвертого циліндрів. І як його, дивіться, от карданчик цей, він такий шестигранний, бачите, його можна ключем акуратненько брати і провертати. Що я успішно, в принципі, і роблю. Так, ось дивіться, це я зняв. Це ось, бачите, я зняв отут, просто лампу я ще присвічую. Вона, можливо, трошки мерехтіти буде, але дивіться, бачите, це ось клапану кришку я зняв, і це зверху головка. Тут зліва ще стояв вал з рокерами, вал я також зняв. І залишилися ось вам одні клапана. Тепер я їх хочу розсухарити. Придумав тут я приспособу так, щоб їх розсухарити можна було, використовуючи місцеві всі ці зацепки і прицепки. Бачите, ось тут уже ось один знятий. Ну, я вже поміняв ось на першому, вірніше, на четвертому циліндрі я поміняв. Уже на впускному клапані випускний, зараз буду резинку ставити, я окремо поклав, ось сухарі лежать, окремо лежать пружини. Так, це я буду там гратися ще. І ось перший циліндр, який в верхній мертвій точці, бачите, все спрацьовує. Я вже поміняв на впускному клапані, поміняв сальника. І зараз буду поміняти сальника вже на випускному клапані першого циліндра. Але хочу резинки поставити туди під сідла, під сухарі. Тому що там така своєрідна конструкція. Я вам покажу, яка вона є. Зараз покажу, як я придумав тут виставляти свого тут спеціального зйомника, якого я зробив. Ось такого спеціального розсухарювача я зробив. Була в мене трубка,
Ось була трубка, трубку якраз вона по діаметру клапана йде. Ну, клапана сідла, я знаю, обрізав кільце, зробив таке ось сюди. От. Всередину там ще взяв меншу трошки трубку вставив для того, щоб ця трубка якраз вона захоплює все сідло, воно не рухається ні вліво, ні вправо. А це його там зупиняє, типу по кришці надавлює. І є якраз вільний доступ, є, що можна добиратися до сухарів звідси. Це полоска металічна, така в мене була там, десь вона толщиною біля 5 мм. Я її взяв, приварив тут ось. Тут зробив таку дірку, тут така труба в мене була. Приблизно десь метрової довжини. Я поміряв там відстані цього носика, який мені потрібен для того, щоб там можна було б щось уперти його в підкапотному просторі, так би мовити. Просверлив дірки тут, дрелью поставив сюди болт з гаєчкою, закріпив, все воно його тримає і воно працює, бо ось вже зняті лежать, бачите, сухарі і все інше. Так? Тобто все працює воно в мене. Я його зробив так і підлаштовую тепер його вже на місці під умови того, де що вперти, як його зняти, щоб було простіше просто його робити. Тому це такий засіб одноразовий, це ж не для промислового виробництва. Але значно спрощує весь процес розсухарювання і зворотнього збирання. Зараз покажу, які я купив сальники клапанів. Так, це ось прокладка клапанної кришечки. Вона, видно, така із корка, мабуть, зроблена, але така гарна. Вона оригінальна. Бачите, Перкінс і голограма їхня навіть є. Із Британії, Великої Британії мені його прислали. І так само ось сальники клапанів, також Перкінс, бачите, у них каталожні номера. Це воно оригінальні запчастини Перкінса всі. Мені їх всі вислали, так би мовити, з Британії по замовленню, через українське представництво Перкінса тут. Ось дивіться, такі кільця невеличкі, ось вони ці кільця. Вони стоять тут в сідлі. Вони в сідлі на випускному клапані стоять. Ставляться отак, от вони за подліцо туди і сюди вставляються сухарі. І вони піджимаються потім цим кільцем. Отака от особливість. Така особливість цієї конструкції. Там кільце стоїть з цієї сторони, бачите? Це тільки на випускному клапані. На впускному клапані такого немає. Тому я грався, шукав ці кільця. Таких не знайшов, але знайшов якийсь набір, ремкомплект якийсь для гідророзподільника якогось. Ну, вони мають бути якісні, якщо це комплект, не просто якісь набрані. Це вони бензомаслостойкі кільця, гарні. Там є велика кількість різних кілець розмірів, але якраз такі, які мені підходять. Я вирішив взяти весь ремкомплект, в принципі, недорого мені його віддали. Хай буде запасний, тому що в мене тут свої набори кілець є різні, але треба, щоб різні були, тому що вони бувають потрібні в той момент, коли їх немає. Тепер дивіться, зараз покажу вам. А ще в мене такий пристрій, я давно вже собі його купив, розбирається він, виймати і демонтувати різні кільця, там прокладочки. Дуже зручна річ. Дуже зручна річ. Нагадує такий спеціальний інструмент, яким працюють стоматологи, але це ні, це такий зовсім інший прилад, але ним дуже зручно знімати всі прокладочки, чи ставити їх там, виправляти, виймати і так далі. Зараз покажу вам, ось дивіться, це я міняв оцю демпферну муфту, бачите яка? Ось вона вся потріскана геть. Ось, бачите, є геть взагалі лопнула була. А лопає, тепер зрозумію, чому лопає вона, тому що їх неправильно затягують. Їх перетягують, сильний крутящий момент тут іде, і він сам вириває його все. Ну, коли не сам робиш, а недобросовісні працівники є, то вони, чи помічники, вони тоді допомагають його тобі все звести на нет, як кажуть. Бачите, ось яка була. Але вона працювала, їздила ще. Думав його скріпити тут спеціальною пластиною, так, але знайшов, в принципі, нову замінника. Я ж сказав, що до Caterpillar підходять ці запчастини із GCB. Так що це показую вам, яку річ я поміняю, чому я її міняв. Зараз покажу вам, які сальники клапанів, в якому стані вони були з тих клапанів, які я вже зняв. Це ось старі сальники, які я познімав, вони взагалі, так би мовити, клапан у них був як олівець в стакані, знаєте, щоб зрозуміло було зразу. Тобто вони такі, тобто вони вже, ну вони в принципі ще такі, ну не такі жорсткі там тверді, як бувало колись,
Жигулях знімаєш чи щось. Але ось отут уже взагалі нічого не тримало. По зрівнянню з новими сальниками різниця така велика. Велика різниця. Тобто своє вони вже відпрацювали. І масло йшло через них конкретно. Але воно йде трошки через направляючі, бо там великий зазор. Але я думаю, що зараз на пару років, як кажуть, мені цього буде достатньо, а далі там зберуся силами, побачу, що я буду робити далі з цим трактором і так далі. Зараз спробуємо продемонструвати, як, і дивіться, як зручно, бачите, можна розсухарювати клапана. Форсунки я не виймав, бачите, все стоїть на місці, нічого більше не виймав. Це такий економ-варіант. Якщо все вийде, то буде добре. Єдина проблема, в чому, думаю, коли я зберу всі клапана на місце, повернути на 180 градусів, колінвою буде досить проблемно, але нічого, я попробую попіджимати клапани деякі, щоб там або випустити повітря, або додати повітря, щоб було менше компресії чи розрідження. І на 180 градусів я попробую його повернути, щоб потім зробити ще оцю пару і цю пару клапанів, розсухарити, другого, третього циліндра. А назад потім вернувся на 180 градусів назад, зворотній стан, так як я знімав вал із рокерами, так як воно стояло на початковому моменті. І так потім його прикручу і закріплю там. А ось тут ще це кріплення йдуть, ось тут отвори, де кріпляться болти, які прикручують сюди вал з рокерами, а це ось по центру спеціальна така отвір, який масло подає масло на вал з рокерами. Треба акуратно, і сюди така трубочка є, я думаю, що там є резинки, але там нічого немає, там просто металічна трубка, яка досить гарно, плотненько туди входить. І так показую вам, як я тут розсухарюю його своїм приладом. Використовую все, що є під рукою. Дивіться. Робиться це отак. Отут є площина така. Я в цю площину його впираю, так як мені потрібно. Ну, можливо, було трошки і менше зробити. Менше трошки довжину тут зробити, але вже як кажуть, як вийшло. Так. Ось, наприклад, бачите, дивіться, ось так от. Раз, ставиться сюди, тут зверху ось тут вперлося воно. І я його спокійно віджимаю. Просто зараз це інші циліндри, воно зараз тут, це третій циліндр, тут впиратися зараз нема в що. Але я його таким чином, ось він ходить. Ось, бачите, я його нажимаю, все там іде, все працює, і можна його розсухарити один і другий. Передвигаю трошки далі сюди. Ось, виходить в мене ось так от, бачите як? Можна працювати ось уже із цим клапанцем. Сюди далі вже не хватить в мене величини, хоча можу я її і доточити трошки там, але я не буду з цим гратися. Я тут зробив ще одну таку приспособу на біг, яка досить добре в мене спрацьовує. І тут всі ці клапани також знімаються. Трошки проблемно це і перше було знімати, але я вже його розсухарив, зібрав, поставив на місце тут. Ось так ось, бачите? Туди він все входить в стоян і двигається, розсухарюється все. Бачите? Який прилад універсальний. Так. Зараз покажу, як я придумав далі працювати з цими, які ближче клапана йдуть. Зараз побачите. Так, думав я тут щось впирати, підв'язувати якось, але нічого іншого не брав. Рішив використати те, що є на місці. Ось колектор. Колектор, це впускний колектор. До нього я тут взяв, зробив петлю таку з проволоки. Ну, трошки вона неакуратно виглядає, тут жорстка проволока, вже не хотів її обрізати там. Але отаку петлю зробив. В цю петлю я вставляю отой носик свого розсухарювача, і він дуже гарно прижимає мені всі клапана, які отут стоять, йдуть по порядку в першому, другому циліндрі. Я вже все зробив, навіть практично це вже все зроблено і перевірено. Зараз ще раз покажу вам. Ось так от. Раз.
Далі ставиться сюди ось все. І підправляється трошки ближче, якщо потрібно. От, наприклад, його дати сюди ближче, ми дамо його ближче, трошки сюди. Все. Ось тут стоїть уже на клапані. Трошечки сюди дамо його ближче, отак от. І ось бачите, все впирається, робиться, і воно прижимає клапан. Бачите? Все, клапан розсухарюється. Так само всі оці клапана, які тут йдуть по черзі, всі їх отут таким чином я і розсухарюю далі всі. Ось бачите як? Туди перекидаю і все. І бачите, все движеться, все. Універсальний пристрій такий для розсухарювання. Все. Так що кому треба буде, може колись хтось щось буде робити з Перкінсом, дивіться чи пишіть, якщо щось не зрозуміло. Головне, правильно виставити все в положення. Там мітка має бути. І зараз в мене вийшло так, що такт, верхня мертва точка в мене робочий хід у 4-го циліндра. Тобто і до стискання йде. Тобто там можливо якраз робити і регулювати зазор між клапанами. Там якраз рокера вільно ходили, можна було все робити. І тут зазор кругом 0,25 мм на всіх клапанах. На холодному чи гарячому двигуну, незалежно від того, впускний чи випускний. Також треба дивитися так, щоб клапана не крутити, а як вони от стоять. На клапанах тут є невеличка така десь вироботочка, його видно, бачите? Тобто як воно стоїть, так його і залишати, щоб його не прокручувати. Щоб клапан стояв на своєму місці, де він стоїть. Бачите, форсунки, все на місці, нічого більше не чіпаєш. Ось таке ноу-хау. Так, завтра я буду знімати, ставити далі оці, збирати випускні клапани, вірніше, 1-го і 4-го циліндра, повертати на 180 градусів колінчатий вал по часовій стрілці і розбирати 2-й, 3-й циліндри, які будуть в верхній мертвій точці знаходитися. А потім поверну все назад в попереднє положення, для того, щоб можна було поставити вал з рокерами. Все, завтра я покажу ще, кому цікаво, будете дивитися наступне відео, буде, там буду показувати, як я буду далі розбирати 2-й, 3-й, клапана 2-го, 3-го циліндра, як буду збирати, ставити вал, регулювати зазор між клапанами і збирати кришку, потім заводити двигуна, як в мене все вийде. Ну і провертати буду з усіма цими клапанами зажатими, буду їх піджимати, чи вийде в мене це, чи не вийде, побачимо. Отак от якось. Так що спостерігайте, дивіться. Наступне відео буде, я думаю, цікавіше трішки. Все, дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Дивіться продовження моєї роботи по заміні сальників клапанів. Двигуна Perkins 4,236.